Добрий день, everybody! Я діджей Полінка. І я Софія Артеменко. Згуртувавшись, ми немов вовча зграя українського народу. Приєднуйся! Разом до перемоги! Всім привіт, я Злата Дзюнька, мені 13 років, я живу у маленькому прикордонному містечку Раворуськ. На початку війни я бачила дуже багато людей, які були змушені покинути свої домівки. І я старалася їм допомогти їжею або прихистком. Я вірю, що ми не зламні і скоро ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, привіт! Мене звати Єлизавета Петрук. Мені 14 років і я з міста Герой Гостомель. Друзі, моя пісня про ранок 24 лютого. Коли кожен усвідомив, що немає нічого ціннішого за власне життя, свободу та Україну. Всім привіт! Мене звати Дар'я Реброва. Мені 13 років і я з міста Краматорськ, що на Донеччині. Вокал, танці, акторська майстерність і піаніно є невід'ємною частинкою мого життя. Я не вперше на дитячому Євробаченні і цього разу не втрачаю надії перемогти. Всім привіт! Мене звати Діана Стасюк, мені 14 років і я живу в Бучі. Все своє життя я займаюся творчістю, але під час повномасштабного вторгнення мій тато пішов захищати нашу батьківщину, і це надихнуло мене написати свою власну пісню, яка, я сподіваюся, вам сподобається. До зустрічі!